Онлайн-сервіси, безкоштовна правова допомога, шлюб за добу та реєстрація новонароджених. Це далеко не всі проекти, які нині ефективно впроваджує територіальне управління юстиції. Про ефективність роботи цих та інших проєктів під час зустрічі з журналістами розповів керівник управління юстиції Вадим Гуцул. За його словами, нині в кожному райцентрі працює бюро правової допомоги, де населенню надають юридичні послуги безкоштовно. Також з початку року активно розвивається і система онлайн-послуг. За їх допомогою можна подати електронні заявки на реєстрацію шлюбу чи отримання дублікату свідоцтва і навіть онлайн-консультацію. Щоправда, в сільській місцевості ними поки що користуються не так активно, як у містах. У кожному бюро правової допомоги вже було передбачено і нами, коли це створювалися, встановлені такі комп'ютера, які окремо для відвідувачів, для громадян, які зможуть скористуватися з підключеною мережею інтернет, скористуватися цією послугою.